Іранські жінки наважилися протестувати проти хіджабів. Поки що ці акції поодинокі. Приводом став виступ активістки з Тегерана. В середмісті вона зняла головний обір і почала розмахувати ним як прапором. За такий перформанс її затримали. Втім, тепер цей приклад наслідують десятки жінок. Фото з таких акцій викладають у Твіттері з хештегом «Дівчата з вулиці Інглаб». Саме тут відбувся перший показовий протест. Порушницям загрожує арешт, адже носіння хіджабу передбачене іранськими законами.